19:00 на годиннику на каналі Європейського міста стартує програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити вже за мить. Ми починаємо. Опалювальний сезон стартував, але не у всіх квартирах тепло. Чому і чи доведеться людям платити за послугу, котру фактично не отримують? Справа Коханівського, теракт на вулиці Адама Міцкевича та візит Курта Уолкера. Ми проаналізуємо головні події тижня, що минає. Ну а свіжа двірка інформації традиційно від колег з новин Олекса Кіпкало. Вже в цій студії, Олексо, вітаю, тобі слово. Дякую тобі, Влада. Ми розпочинаємо. Сьогодні відзначають 73-ю річницю з дня визволення України від нацистів. 28 жовтня 1944 року в результаті Карпатської наступальної операції Україна була остаточно звільнена від нацистських окупантів. У ході Другої світової війни саме на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. За різними оцінками, втрати України склали від 7 до 14 мільйонів людей. Президент України Петро Порошенко разом із ветеранами Другої світової війни та ветеранами АТО взяв участь у церемонії покладання квітів. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання під військовий салют та поклали квіти до могили невідомого солдата. Пам'ять повинна бути. Пам'ять о тих людях, які віддали своє життя, яких десятки тисяч, сотні тисяч людей загинули, обороняючи Київ, звільняючи наше місто. І однозначно ця дата дуже важлива. Ця дата, її ніколи не треба забувати нікому. Ні пожилим, ні молодим. Тому що мир достався нам дуже дорого, розумієте, в цій війні. І через 70 років після звільнення від нацистських окупантів на Україну напала Росія. Отже, в зоні АТО від початку доби російсько-окупаційні угруповання 7 разів обстріляли наші позиції. Двоє наших бійців отримали поранення. Вночі ворог з протитанкового гранатомета і кулеметів обстріляв українські позиції неподалік Зайцевого. Двічі били бойовики з піхотного озброєння по оборонцях Авдіївки, а з озброєння БМП застосовували на підступах до Пісків. На Приморському напрямку окупанти обстріляли зі стрілецької зброї позиції Збройних сил України біля Павлополя. Також під ворожий вогонь із озброєння БМП потрапили наші позиції неподалік Трьохізбинки. У відповідь Збройні сили України 6 разів застосовували свою зброю на ураження. Нагулялись. Під час обшуку в одному з нічних клубів столиці поліція виявила 17 відвідувачів з наркотиками, 11 малолітніх, а ще 32 юнаків, які ухиляються від призову. На заклад вже кілька місяців скаржилися місцеві мешканці. Правоохоронці взяли з собою на операцію працівників військкомату, які серед 200 відвідувачів виявили цілий взвод несумлінних призовників. Їх доправили до пункту збору. У 17 людей поліцейські знайшли наркотики. У бармена вилучили розфасовані пакети з невідомою речовиною, а в іншого затриманого – наркотики, галюциногенні гриби, електронні ваги, 40 тисяч гривень, 8 банків. Карток та автомобіль BMW. До інших тем. З приходом сирої осені, осінньої погоди більше випадків вірусних інфекцій. Особливо небезпечний період – початок листопада, середина березня. Лікарі вже почали готуватися до можливих епідемій, особливо важко під час них працювати із вагітними, адже майбутніх мам лікувати потрібно вкрай обережно, кажуть фахівці. Саме тому перед початком сезону вірусних інфекцій скликали нараду, на якій ще раз детально обговорили дії медиків у разі інфекції у вагітних. Втім, для якісного лікування перший крок треба робити самим жінкам. Якщо раптом у вас є якісь прояви респіраторних захворювань, то краще зразу звернутися до свого дільничного лікаря. І тоді це дасть змогу оцінити, які захворювання, можливість ускладнень, і ці ускладнення попередити, і тоді буде все добре з вагітністю, буде все добре з мамою і з майбутньою дитиною. Треба боятися самолікування. Якщо ліки призначені лікарем, який підготовлений, який знає всі протоколи, який знає алгоритми лікування, то боятися не потрібно. Боятися якраз треба бездіяльності. Ми знаємо, як займатися,
лечением беременных с инфекционной патологией, особенно с гриппом, с ОРВИ, с пневмонией, с осложнениями инфекционными. У нас для этого есть все необходимые медикаменты, необходимые специалисты, у нас сильная база. До інших тем. Залишилося 2 дні до завершення голосування за проекти другого громадського бюджету. Встигніть підтримати ініціативи, які вам найбільше до душі. Їх аж 564. Кожен охоче може проголосувати за 5 ініціатив. Долучайтесь до поліпшення стану довкілля та створення цікавих просторів. Їх не потрібно вигулювати і багато годувати. Ці тварини у догляді не вимагають багато часу. Виставка плазунів та рептилій, яких тримають вдома, відкрилася у Київському будинку природи. Там можна не лише подивитися на живу екзотику, а й придбати змію, равлика, павука чи гекона. А власники проводять консультації з розведення холоднокровних і тримають деяких з них на руках. Усім охочим дозволяють погладити екзотичну тварину, аби показати, що їх не варто боятися. У виставці продажу представлені близько 40 видів плазунів та рептилій. Триватиме вона ще й завтра. Годівля. Тут раз в тиждень погодував, потім прибрав і все. А котики, песики, ну це ж весь час увагу. Ну тут їм теж можна увагу приділяти, щоб вони не відвикали від рук. Але, думаю, так, вони менше вибагнуть. Діти на візках вперше кружляли у вихорі вальсу. У столиці пройшов дитячий віденський бал. Серед юних танцювальників були і малеча з особливими потребами. Під чарівні звуки полонезу Карла Церера у колонній залі мерії 25 вишуканих дівчат у парі з елегантними партнерами відкрили бал, як цього вимагають класичні традиції свята. Потім перед гостями виступали зірки опери і балету України та Австрії, а також симфонічний оркестр. Під час балу тривав і благодійний аукціон. Кошти з нього віддадуть міському центрові реабілітації дітей з інвалідністю. Завдяки благодійним коштам у нас також є плани закупівлі обладнання. Здебільшого це, скоро за все, це буде не реабілітаційне обладнання, це буде обладнання для так званої професійної орієнтації. Наприклад, це комп'ютерне програмування, знання різних мов. До речі, на базі нашого центру вже ми маємо такі групи. Хотілося б його розширити. Ну і Україна переходить на зимовий час. Цієї ночі о 4-й годинники треба перевести на годину назад. Така зміна негативно впливає на біоритми, самопочуття людини, навіть зростає ризик інсульту. Нашому організмові потрібно близько 2 тижнів, щоб перелаштуватися на новий ритм. Тому будьте уважнішими до себе і близьких. І на цю годину у мене все. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21-й. Ну, тепер я повертаю слово своєму колезі Владиславу Красницькому. Владе, скільки часу треба столиці, щоб перейти на опалювальний сезон? Ну, власне, будемо з'ясовувати, коли 100% у будинках, у квартирах киян буде тепло. Про це й піде мова вже за мить. Олексо, дякую тобі. Як завжди, свіжа цікава інформація. Більше о 21-й не пропустіть. Ми будемо розпочинати. Отже, майже 100% будинків столиці, які обслуговують комунальні ЖЕДи, з теплом. Про це напередодні заявив київський міський голова Віталій Кличко під час засідання штабу з питань старту опалювального сезону. Під час запуску в Києві ліквідували понад 500 пошкоджень мереж. Попри це, через аварії ще 234 столичні будинки залишаються без тепла. Ситуація із підключенням ОСББ та ЖБК наразі ще гірша. І, зокрема, через зволікання із подачею заявок. Власне, про це і будемо говорити у студії разом із нашими поважними гостями. Отже, Віра Радченко, начальник управління розвитку житлово-комунального господарства департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА. Пані Віро, доброго вечора. Добрий вечір. А також Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Вітаю. Добрий вечір. Долучайтеся, шановні глядачі, до нашого обговорення. Ставте власні запитання, висловлюйте свої думки. Було багато дуже дзвінків упродовж всього тижня з наріканнями. Як і обіцяли, вам зробили цю тему, запросили гостей, тому 223-09-71, цей телефон завжди у вас на екрані. Телефонуйте, будемо спілкуватися. Власне, щодо ось таких дзвінків, яких у нас було маса, хоча тема зовсім не була опалювальний сезон, люди телефонували і запитували, що ж це таке? Ми чуємо з екранів телевізора, читаємо в пресі, що опалювальний сезон, ну, майже 100% всіх має бути добре, а на практиці там немає опалення, там немає, там. В чому причина? Прошу, будь ласка, пані Віро.
Ну, як завжди, причина одна – те, що місто Київ – дуже великий мегаполіс. І 12 тисяч, майже 12 тисяч багатоквартирних будинків запустити одночасно практично неможливо. Тому ми знаємо, що розпорядженням затверджується старт опалювального періоду, а підключення триває протягом 7-10 днів. 7 або 10 днів. Ситуація, я б не сказала, що дуже погана в ОСББ і ЖБК, тому що там навіть краще в деяких випадках підготовлені будинки, але дійсно цього року треба подавати заявки, тому що ми розуміємо, що будинки повинні бути готові, і якщо голова правління не подав заявку, то туди поки що теплоносій не подається. А так, як ви і сказали, що майже всі будинки вже підключені, єдине, що в деяких випадках і до нас звертаються, що дали опалення і на наступний день вимкнули. Тому що ми знаємо, що є технологічно, дехто змінював батареї влітку, дехто там ще якісь роботи проводив в будинку. І пішли таке зване завоздушення. Тобто подали теплоносій, в одному стояку є тепло, в іншому немає теплоносія і треба спускати. Тому цей процес обов'язково завершиться найближчим часом. Єдине, що треба, розумієте, ми кажемо, дуже багато дзвінків. Ми зрівняли, яка кількість дзвінків була в минулому році. Така ж сама. Така ж сама. Маєте на увазі на 15-50? Так, взагалі. І будь-які кол-центри, тому що дійсно люди чують, як ви кажете, що вже є, і вони хочуть дізнатися, чому у сусідів є, а у них немає. Тому майже однакова кількість дзвінків кожен рік іде от саме коли старт, початок опалювального періоду. Є у нас дзвіночок, вже послухаємо глядача. Доброго вечора, прошу. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір, алло. Так, будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі. Олег, просто. У мене таке питання по підготовці до опалювального сезону. Розмежування КМДА відповідає за внутрішні системи, а за внутрішні відповідає Київенерго. Питання, де, в кого готовано 98% оце їхня підготовка? Київенерго наружні системи чи в КМДА, от і то, що є, що це керуюча компанія. 98% на будинки. Дякую. Почули вас. Дякуємо за дзвіночок. Ну, ми кажемо про підключення будинків 98%. Тобто це там, де вже є опалення. Дійсно, оця невідповідність, яку треба було прогалено законодавство, коли Київенерго зобов'язало, ну, кажемо Київенерго, тому що інші теплопостачальні організації в місті Києві налічуються більше 80 невеликих теплопостачальних організацій. Ми кажемо Київенерго, тому що це сама велика теплопостачальна організація в місті Києві. Дійсно, закон 1198 зобов'язав Київенерго стати виконавцем послуг і надавати цю послугу прямо в квартиру. Але ніхто тоді не розміркував, що внутрішньобудинкові мережі належать власникам будинку. Тобто виходить, що дійсно або ЖЕК, або ОСББ, або інша компанія, яка є, утримує цей будинок, вона отримує кошти за внутрішньобудинкові мережі, а Київенерго по них подає теплоносій. Тому ми кажемо, що дійсно ЖЕДи або обслуговуючі приватні товариства, або ОСББ, або ЖБК повинні були підготувати внутрішньобудинкові мережі, повірити теплолічильники, якщо це їх баланс, якщо це Київенерго, Київенерго слідкує за повіркою. Хоча зараз нас знов змінив законодавство і знов новий закон. Давайте не будемо лякати всіх, тому що старт початку опалювального періоду і зміни в законодавстві – це не дуже доцільно. Ще будуть зараз розроблятися нормативні акти. Водночас скажу коротко, що в Київенерго і в інших теплопостачальних організаціях, в яких повірка лічильників, була закладена в тариф, вона вже знята з тарифу відповідно до нового закону. Тому далі це буде відповідальність самих власників в будь-якому випадку. Ще є дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо. Здравствуйте. Я постараюсь не занимать много времени, но скажу такой анекдотичный черный юмор такой жизненный, который произошел со мной сегодня. Живу на Вышгородской 51/1. Большим трудом дозвонился в центральную диспетчерскую района, где сказали, как, у вас еще не дали тепло? Ну, хорошо, сейчас проверим, сказали, о, так у вас уже до, а вернее, это было вчера, до утра у вас будет отопление. Звоню сегодня.
Ну, наверное, вас все-таки на днях подключат. Это третья делянка, авария на третьей делянке. Звоню в Киевэнерго. Мне говорят, класс, никаких аварий, сейчас проверим. А потом, вы знаете, да, такие аварии. Делянка номер три. Я же, скажите, а где эта делянка, чтобы посмотреть? Вот сколько по району хожу, езжу. Никаких развитий, ничего. Наши слесари ходят, орехи сбивают. То есть, ну, как-то все очень по-мирному, по-тихому, мы мерзнем. Они говорят мне, в целях безопасности клиента, заметьте, безопасности клиента, мы не имеем права называть адреса. То есть не появилась служба безопасности клиента. А в КМДА я позвонил по 1551, были в полной уверенности, что наш дом уже подключили. Потому что у них есть данные о том, что наш дом уже подключен. Вот вам и дела. Спасибо большое. Почули, дякуємо вам за дзвіночок, пане Валентине, і відповідь на нашому дозвонювачу. І загалом, чому виникають ось такі ситуації? Там одна інформація, в Київенерго зовсім інша. В чому причина? Ну, мені відповідати складно. Я не знаю, де третя ділянка, правда, ну, которая находится, ну, хотя хорошо знаю Куреньовку, но вот я не знаю, где третья делянка, по которой не подает тепло, честно вам скажу. Не, але чому так відбувається? Тобто людина дзвонить з конкретною проблемою, з конкретним запитанням, а тут кажуть, заради безпеки споживачів. Ви понимаете, я вам скажу банальную вещь, рыба гниет с головы, да, то есть у нас несогласованность на уровне, как бы, государственных ведомств, да, а вы хотите согласованность между КМДА и там Киевэнерго, условно говоря. Абсолютно, ну это же управленческая проблема. Ведь у нас проблема, которая возникла еще там с весны, допустим, да, когда проблемы с горячей водой начались, это же управленческая проблема. Это не проблема задолженности киевлян, да, это не наша с вами как потребителей проблема. Это проблема взаимодействия КМДА, Кабинета министров, НАК «Нафтогаз Украины», Киевэнерго, да, то есть это все уважаемые, потому что каждый, как говорил, так сказать, один известный деятель тоталитарного периода, каждая конкретная проблема имеет фамилию, имя и отчество. А у нас, понимаете, вот виноваты как бы вот все и никто. И никто, так. При этом. То есть еще раз, восстановление управленческой вертикали и горизонтали, и тогда все будут в курсе. КМДА будет в курсе, Киевэнерго будет в курсе. То есть что происходит между... Обмен информацией. Это называется дискоммуникация. Просто простым языком. То есть люди как бы не общаются друг с другом. Еще раз говорю, но эта проблема не исключительно между там Киевской городской администрацией и Киевэнерго. Это проблема общегосударственного масштаба. Просто она вот в таких частностях порой вот уже до смешного доходит, вот так проявляется. Ось пані Віра зазначила, що і минулого року, і цьогоріч кількість дзвінків, звернень приблизно однакова. Але за рахунок чого можна було б мінімізувати? Адже проблеми давно відомі. Проблеми, які треба вирішувати, так, вони вирішуються. Чи можливо було б ось це стандартну кількість звернень з проблемами якимось чином мінімізувати? З часом, звичайно, до нуля, напевно, звести не вдасться ніколи. Понимаете, мой ответ, боюсь, не понравится вашим зрителям, потому что в данном случае речь будет идти о тарифной составляющей и вообще о пересмотре тарифов как таковых. Я понимаю, что меня сейчас будут готовы порвать как бы на британский флаг, но тем не менее проблема состоит в том, что те деньги, которые остаются с действующего тарифа на тепло и на горячую воду Киевэнерго, они не позволяют вкладываться в существующие на сегодняшний день сети и развивать их. Не то, что развивать, даже поддерживать в текущем состоянии. Этих денег просто не хватает. Основная львиная доля денег уходит на НАК «Нафтогаз Украины». Это цена газа. Вот это львиная доля. Когда мы говорим о том, что у нас там платежка 1,5, 2, 2,5, 3 тысячи гривен, которая приходит за тепло, или тарифы, которые устанавливаются на горячую воду, то есть нужно очень четко понимать, что это деньги, которые с распредсчета уходят автоматически на НАК «Нафтогаз Украины». То есть то, что остается для Киевэнерго на сегодняшний день, это дефицит средств. Поэтому вот это слава богу, что количество звонков не превысило, чем в прошлом, а осталось на том же уровне. Потому что сколько бы мы ни говорили халва, во рту слаще не станет. Сколько бы мы ни говорили об износе инфраструктуры, это же касается не только Киевэнерго, да? Это касается всего. Это касается подачи электроэнергии, это касается холодной воды Киевводоканала. Там один, везде будет одна и та же проблема. Никто амортизацией, никто поддержанием сетей в надлежащем состоянии не будет заниматься по причине просто отсутствия возможности это делать. Не потому что не хотят. Извините меня, но как бы при возникновении аварии Киевэнерго, как с точки зрения бизнеса, теряет доходы.
Ну, то есть люди же не платят за непоставленную услугу, за холодную воду, которая должна быть горячей, не платят, за тепло, которое не тепло. Да, это скандалы, это суды, и все равно, ну, то есть это даже репутационные потери, если добавить сюда. Поэтому до тех пор, пока на государственном уровне не будет пересмотрен распределение средств, вот идущих с тех безумных тарифов, которые мы платим как потребители, да, не в пользу НАК «Нафтогаз», то есть не в пользу государственного бюджета, по сути дела, а в пользу громады, да, в пользу инфраструктуры города. Ну, вот до тех пор, как бы, мы будем иметь ту ситуацию, которую... Пані Віро, ваша відповідь додзвонювачу, прошу. Додзвонювачу, я ж теж аж напряглася, що ми людині не відповіли. Ну, я думаю, що малось на увазі, я не знаю, що мало на увазі Київ, ну, диспетчер чи до кого додзвонилися про Службу безпеки. Я думаю, що дійсно людський фактор, просто або людина не знала, де саме ця ділянка, або сказала, щоб не пішли туди і не полізли дивитися, і ні в якому разі, щоб туди не звалилися, якщо там розкопано. Це моя така особиста думка, тому що я не працівник «Київенерго». А що стосується ситуації, коли одна диспетчерська каже одне, інша, інше, розумієте, крім «Київенерго», краще «Київенерго», ніхто не знає. І інформація, яку отримує місто, вона отримує оперативно від «Київенерго». І, скоріш за все, була ситуація, коли Київському кол-центру міському було повідомлено, що будинок підключили. Як ми і бачимо, або завоздушка, або прорив, або ще щось. І не встигли повідомити, я не кажу, що да, там вчора телефонували, сьогодні телефонують, це та ж ситуація. Це вихідні, це люди, це списки. Може, людина, яка відповідала, вона не знайшла одразу в списку і сказала, добре, там все добре. Розумієте, а не подивившись інший список, не можна казати, що це на зло, чи якась там спеціально це зроблено. Це прикра помилка, яких допускаються всі в своїй роботі. Помиляється тот, хто нічого не робить. Я розумію, наскільки це неприємно людям. Просто люди обурюються, тому що це гроші їхні. Я згодна. Розумієте, до мене теж і через соціальні мережі, і по телефону телефонують просто знайомі і питають, ну ти ж в адміністрації працюєш, ти повинна знати, коли в нас буде тепло. Розумієте? Чому? Ну, запусти нам. Да, мабуть, що да, мабуть, що повинна, але ну, не знаю списку, і я особисто тепло не запускаю. Якщо можу допомогти, але в вихідні мені навіть нема до кого звернутися, щоб запитати. Розумієте? Тобто це дійсно комунікація, це дійсно я дуже підтримую стосовно складових тарифів. Дуже важко, коли зараз проблема не включення адміністративних будівель, саме от у нас в департаменті, наприклад, до цього часу не включили опалення. Тому що у тарифі закладено газ по 4900, а зараз вже ціна газу 7200. І виходить, що зараз, подаючи нам теплоносій, одразу йдуть різниця в тарифах. Нема ресурсу покриття цієї складової. І міська адміністрація, особисто міський голова декілька разів вже звертався до Кабміну. І в особистих зустрічах, і в НКРЄКП. І весь час ми кажемо, що зрозумійте, це підприємство, одразу йде у збитки, потім «Нафтогаз» штрафує, а це теж звідкись треба брати ці гроші. Тому ну, це складно, ну, так, це дуже велике коло питань. Про тариф, про гроші поговоримо. Власне, платити за те, чого немає. Мешканці одного з будинків Києва і досі без опалення і гарячої води. У проблемах розбиралася наша журналістка Надія Балагурак. Житловий масив «Оболонь». Цей будинок на проспекті Героїв Сталінграда 11А має цілий букет негараздів. Перша проблема – немає тепла в квартирах. Люди обігріваються підручними засобами – газом, обігрівачами, що може викликати потенційну загрозу життю наших мешканців. Ми просимо підключити опалення. Заборгувати люди ще не встигли. Зверталися до житлово-експлуатаційної контори та «Київенерго» неодноразово. Від постійних відмовок просто втомилися. Я обращалась куда только можно, даже в приемную нашего Гройсмана. Они записали, ответы я еще пока не получила. Мне секретарь Лилюка ответила,
Мы не можем ничего сделать, потому что нам не подчиняется Киевэнерго. Мешканці кажуть, 6 років тому за сприяння голови Оболонського району їм встановили новий циркуляційний насос. І бойлер був справним, але за кілька років представники Киевэнерго змінили обладнання. І тепер додалися проблеми з гарячим водопостачанням. Не все гаразд із теплотрасами. Всі сантехніки, наш сантехнік, все знали, что еще в апреле месяце прорвали эти трубы. Летом ни один не занимался этими трубами, ни один, ни ЖЭК не теребил их, ни Киевэнерго не делала, ни наш исполком. Куда нам обращаться? А ще будинок потребує капітального ремонту. Найактивніші мешканці цього будинку у 2006 році на деяких поверхах власними силами зробили ремонт. Проте, якщо піднятися вище, ми можемо побачити картину пережитків ще, мабуть, Радянського Союзу. Заходимо до однієї оселі. У квартирі стійкий запах газу. Працюють всі комфорти на плиті. Так люди намагають зігрітися. Вікна запотіли, на стінах починають відклеюватися шпалери. От подивіться, яким чином ми обігріваємося. Відкрита. Фактично цілодобова духовка газової плити. А звичайно, як ми всі люди, ми повинні приводити себе до ладу. Миємося, от ставимо, постійно гріється і каструлька, і ведра. І от такому стані ми мешкаємо фактично з початку травня цього року. Гарячої води немає півроку. І за рахунок того, що перевищено ліміти споживання газу, компанія «Київгаз Енерджі» виставляє додатковий рахунок. І тепер люди бідкаються, що їм доведеться платити за те, чого немає. Ми надзвичайно не хочемо отримати платіжки за неотримані послуги опалення. І, звичайно, не хотілося переплачувати за газ, тому що нема такого великого перебирання газового об'єму, який буде розподілений на всі квартири. Мешканці будинку налаштовані рішуче. Обіцяють, якщо їм не підключать опалення, перекриють проспект. Надія Балагурак, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Ну і напевно таких будинків це не єдиний у Києві, просто що обрали саме це. І пане Валентине, вже згадували ви сьогодні про тариф. І люди, коли чують слова підвищення, ще щось, ну звичайно, вже накипає. Утім, ось така ситуація. І зверталися, і вже там жіночка і до Гройсмана хотіла пробитися навіть. Це все впирається в що? Які куди? Куди тут? Подожди, давайте почнемо спочатку. Якби цар добрий, цар розсудить. Да, от пойдемо к Гройсману, Гройсман нас розсудить. Абсолютно, ну от якби не працює ця штука. Нужно розуміти дуже чітко. Комунізм відмінили. Да, комунізм відмінили. Давайте чітко розуміти. Государство зняло з себе соціальне обов'язання. Вот три года назад новая власть, которая пришла, она четко сказала, что, ребята, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Поэтому надежда о том, что мы пойдем там к мэру, мы пойдем к Гройсману, вот добрый царь, как бы он сейчас все… Никто ничего решать не будет. То есть вот это позиция номер раз. То есть нужно очень четко отдавать себе отчет, что ваши проблемы теперь сугубо ваши. Вы хотели капитализм с человеческим лицом? Будьте добры, вы живете в рыночных капиталистических условиях. Вот как в Европе, там особо никто ни за кого не переживает. Это позиция номер раз. Позиция номер два – приборы учета. То есть если мы говорим относительно газа, приборы учета, потому что тогда вы переберете, не переберете, у вас есть четко показания счетчика, перебрали вы, не перебрали, потому что, в принципе, если по нормативам, вы нормативы не выбираете. Если в квартире прописано 3 человека, и у вас только газовая плита, вы нормативы не выберете 12 кубов, ну как вы не танцуете с газом? Не, наш самогон гнать будете, или белье вываривать. Да, тогда да, не вопрос. Так вот, если нормальная семья, которая просто занимается приготовлением еды, вот 12 кубов вы не выберете, но, согласно действующим нормативно-правовым актам, нету горячей воды, вам Киевгаз насчитает по двойному тарифу. Это факт. То есть этот норматив станет уже не 4 куба на человека, 4,1, а станет 8,2. Это закреплено постановой Кабинета министров. Постановление, это наше вам. Это постановление Кабинета министров, и как бы оно не относится. И последнее, что касается конкретно Киева, чтобы нужно очень четко понимать. Значит, если мы говорили о конкретных фамилиях, Андрей Коболев, НАК «Нафтогаз Украины», который с прошлого года кошмарит «Киевэнерго». Мы очень хорошо помним прошлый год, когда были арестованы счета. «Киевэнерго» тоже не ангелы. Да, давайте, ну, как бы мы знаем все эти проблемы, все ходили в сервисные их приемные центры, ну, как бы знаем. Но в прошлом году были арестованы счета.
по причине задолженности «Киевэнерго» перед НАК «Нафтогаз Украины», причем по не самой задолженности, а по штрафным санкциям, угу, которые были насчитаны, которые «Киевэнерго» не может погасить, потому что оно нам с вами не выставляет пеню за просрочку, если мы просрочили оплату. В этом году была та же самая история, все очень хорошо помнят, как все дружно сидели без горячей воды. Опять же таки, НАК «Нафтогаз Украины» очень жестко как бы подошел, сказал, мы не выделяем лимиты. И, соответственно, как бы, как хотите, ТЭЦ-5, ТЭЦ-6, Киевэнерго, как хотите, так и крутитесь. В данный, ну, то есть Киев остался без горячей воды. Более того, я говорил, говорю и буду говорить, что эта ситуация, вот мы уже видим, она пошла по всем городам и весям. Угу. То есть и вопрос противостояния там наверху, то, что господин Гройсман не может договориться с господином Коболевым, вот, то, что господин Коболев не может договориться с господином Гройсманом, это их личные проблемы. Но мы с вами, как потребители, являемся заложниками этой ситуации, страдаем больше всего. И вот это вот ваш сюжет очень показателен. То есть это вот уже квинтэссенция вот этого вот политического, не знаю, политического, финансового, не нравятся они просто друг другу, вот, лица им не подходят друг другу. Но еще раз, нету понимания того на сегодняшний день, кто кем управляет. НАК «Нафтогаз Украиной» или кабинет министром НАК «Нафтогазом». Угу. Да, потому что в любое время, даже во времена, извините, злочинной Влады, председателя правления уже давно уволили. Да еще десяток уголовных дел паровозом бы прицепили, так, чтобы неповадно в будущем было. А он на сегодняшний день выходит, улыбается и говорит, типа, ну так мы же, собственно, живем по европейским правилам, закон о рынке газа приняли, мы же в рыночных условиях с вами. Вот люди вам сейчас и рассказали, как им живется в рыночных условиях при существующих тарифах. Ще є дзвіночок у нас, доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір, це Федір з Києва, проспект Свободи 38. Знаєте, таке питання, одне, хто може там експерт чи з кибдеатом пояснити таку ситуацію? «Київенерго» обслуговування подає опалення, я плачу їм гроші за опалення, за гарячу воду. Я дзвоню до їх, їх звіно таке, дзвоню ЖЕК чи вже там, це вони винуваті, що не якось постачання це. Коли це нормалізується автовика, що є постачальник один, я плачу «Київенерго», значить воно відповідає, от і до постачу в мою квартиру. Гарячої води опалення. А коли закінчиться лебідь, рак і щука, що друг на друга киває. Ти кажеш, що вона такий «Київенерго», там вже каже, водоканал на вже, ну таке, це... До вас запитання, ми зрозуміли. До вас запитання, у вас прямі договори з «Київенерго», чи ви оплачуєте обслуговуючу організацію? Ну, якось, що прямі на гарячу воду, да, прямий договор на опалення, теж у нас прямі договори. Тобто ви отримуєте платіжки від «Київенерго»? А? Платіжки ви отримуєте від «Київенерго». Яка у вас обслуговуюча? Обслуговуюча організація яка? Ну, «Київенерго» цей, там немає до обслуги. Просто питання, це не тільки в мене стикається ніде. ЖЕК, тільки «Київенерго» звертається, «Київенерго» у нас все нормально до будинку, будинку це винувати ЖЕК. А номер ЖЕК? ЖЕК, скажіть, будь ласка. ЖЕК, який? «Київенерго» вона подає погану температуру. Та ми... Можете ми запитати, що постачальник должен бути хтось один, і... ну це просто запитання. Та зрозуміло, ми ж запитуємо, який ЖЕК у вас, скажіть? Жаль, я не скажу, який час. Я скажу, подаю, але не знаю. Точно скажу. Добре, дякуємо. Ну, чому, як зможемо, так я і... Я чому уточнюю запитання. Коли «Київенерго» каже, що відповідальність на вашому ЖЕКу, то це, мабуть, що не прямі договори. Тобто ЖЕКу люди сплачують, ЖЕК несе відповідальність. В будь-якому випадку внутрішньобудинкові мережі повинен обслуговувати ЖЕК. Угу. Але у нас є проблема в тих випадках, коли ЖЕК отримує кошти від людей. Там зараз хочу сказати, хто у кого ще не включили опалення, можуть подивитися на сайті КМДА, опубліковано список обслуговуючих організацій, там є близько 100 приватних товариств, державних підприємств, які обслуговують будинки, ОСББ, ЖБК, в яких заборгованості є від мільйона, а там є обслуговуюча організація, державне підприємство, яке обслуговує 11 будинків, і там заборгованість 17 мільйонів гривень. 17. Яким чином «Київенерго» може зараз подавати туди теплоносій, знаючи, що воно буде знову нести збитки? І здебільшого в цих випадках люди сплачують компанії, яка обслуговує будинок, а компанія не перераховує «Київенерго». І розумієте, такі прикрі випадки приводять до того, що із людей не можна повторно взяти, да? І нема ресурсу на покриття цих витрат. І як бути, «Київенерго» зараз пропонує таким будинкам перейти на прямі договори, а потім вона вже буде розбиратися з тією компанією, яка залишається боржником.
Тобто зрозуміло. І такі проблеми. Дійсно, глядач повністю прав, що було б добре, якщо було б один хтось, як у нас колись був ЖЕК, який відповідав перед споживачем і за тепло, і за воду, і за газ, і за інші послуги. Але ж регулювання, закони, які зараз прийняли, призвело до того, що кожен тепер сам за себе. Угу. Є ще у нас дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо. Добрий вечір. Прошу. Надежда Киев. Скажите, пожалуйста, вот слушаю вашу передачу, и вы взываете к пониманию ситуации. А как могут тогда мою ситуацию понять? 18 лет нет горячей воды, то есть должного нагрева. И оба приглашенные в студию об этой ситуации могут слышать и знать. Сейчас включили воду, которая температура 32 градуса. Вот она бежит круглосуточно. 32 градуса, ее не повышает ни днем, допустим, когда людям нужно более горячую воду. Ну, вечером, допустим, если ночью выключают всю экономику, выключают. Но пользоваться этой горячей водой можно не разве что с моющим средством помыть посуду. А что касается помыться самому под душем, понимаете, горячей воды уже практически полтора года вообще невозможно. Вообще невозможно. Если искупался под этой водой, значит, ты уже заболел. Кто будет входить в эту ситуацию? И почему все эти проблемы возлагаются на потребителей? Что это они виноваты, они должны налаживать, они должны платить. А кто будет в государстве отвечать за такие проблемы? И наш дом не один такой в городе. Почули вас. Пане Валентина, що скажете на це? Полтора года – это еще хорошо. У меня мама на Куреневке, как бы, она уже года три, наверное, с такой проблемой живет, если не больше. Нет горячей воды, как такого. То есть ее подают в месяц 3-4 раза горячую, как вот вроде как горячую. А в остальном не из холодной, там тоже как бы есть большие вопросы. И точно так же виновных как бы никого. И звонили как бы 1551, да-да, мы разбираемся, все. Напора нету. Извините, я уже о наболевшем, но как бы сказали, действительно все в точку. Горячая вода там 2-3 раза в месяц появляется, ну, как большое счастье. Все, тогда же бойлер нельзя включить, потому что нету соответствующего давления в системе. Бойлер работает под систему, да, у вас должно быть нормальное давление холодной воды для того, чтобы получить горячую воду. То есть это не единичная проблема, я готов обеими руками поддержать. И точно так же идет кивание, то есть никто не виноват. Ни Киевводоканал, ни Киевэнерго, ни ЖЭК. То есть у всех как бы все вот нет, это они, нет, это они, но, а по факту проблема не решается, поэтому я говорю полтора года. Понимаете, у нас происходит очень страшная вещь. Вот все блага цивилизации, которые мы привыкли и воспринимаем как должное, горячая вода, отопление, газ, они плавненько растворяются. У нас стирается в худшем понимании этого слова грань между селом и городом. То есть вода из колодца, туалет на улице. Помыться как бы это где-нибудь на буржуечке подогреть. Вот это перспектива, которая рисуется потихонечку нам. Потому что если не будут приниматься никакие действия на государственном уровне, все же начинается оттуда. Тот же КМДА, он выполняет постановление, или там Нагнафтогаз Украины. Мы с вами в отопительный сезон вошли, мы не знаем цены на газ. Нет цены на газ. Вот как работать предприятиям коммунальной энергетики, если нет цены на газ? Вот им поставили сейчас 7200, но никто не гарантирует, что так будет. Или мы с вами, как потребители, будем говорить, никто не гарантирует, что у нас газ пойдет по 8 тысяч, например, с завтрашнего дня. Потому что Кабмин не принял никакого решения. 28 октября. Месяц уже, по сути дела, холодный. Да, там две недели отопительного сезона, цены на газ нету. И никто не гарантирует, что вам в ноябре не придет платежка за тепло, которая будет с коэффициентом там, 20-25% по той простой причине, что просто газ подорожал. То есть заявление Гройсмана – это одно, а нормативно-правовая база, по которой работают предприятия – это другое. Так вот, нормативно-правовая база, постановление никто не поменял. На сегодняшний день действует постановление Кабинета министров 187, согласно которому цена на газ должна быть поднята на 19%. Ух, якось все печально. Ні, але ну, давайте, пані Віра, давайте. Давайте коротко відповім на питання. Дійсно, правильно, що обладнання зношується старіше. Одразу хочу сказати, що чому ми кажемо, що все за все відповідають люди. Якщо це обладнання всередині будинку,
то, як нам сказав законодавець, за нього дійсно відповідають власники. Тобто, приватизувавши квартиру, люди набули права власності на весь будинок, на всі комунікації, старі, не старі, ті під'їзди обшарпані, це все людей. Розумієте, з 98-го року в тарифі на квартплату, так звану, немає кап-видатків. Кап-видатки не збиралися. Угу. Тобто, людям повинні були весь цей час казати, що ви повинні здавати на це кошти, ви повинні за це дбати. Людям нічого не казали, тому що це було невигідно. А зараз законодавець визначив і сказав, все, сюди кошти не вкладайте, хай люди самі розбираються. Розумієте? І з іншого випадку, дійсно, те, про що ми казали раніше, про те, що у «Київенерго», у якого в обслуговуванні зараз ці бойлерні, ЦТП, мережі, у нього практично всі кошти йдуть на рахунки «Нафтогазу». Я не захищаю, просто кажу об'єктивну ситуацію, чому в деяких випадках доходить до таких от ситуацій. До того ж, ще буває таке, що не витримуються температурні графіки. Але ж це знову питання до «Київенерго», а не до міської влади, тому що впливати на температурні графіки можна тільки постфактом, отримавши собі інформацію, що вони не відповідають. Угу. Отже, київський міський голова Віталій Кличко доручив усім головам районів у триденний термін відпрацювати кожну адресу, де є проблема чи зволікання із під'єднанням тепла. Аварійність мереж з кожним роком вона, на жаль, зростає. На сьогоднішній день вона складає 15%. Вже зараз, не очікуючи завершення опалювального сезону, ми повинні розпочати проєктувальні роботи комплексної заміни і модернізації мереж. І на тих ділянках, де у нас відбувається надзвичайна ситуація, відбуваються аварії. При формуванні бюджету Києва на наступний рік я хотів би, щоб ми обов'язково заклали на це відповідні кошти. Є у нас телефонний дзвіночок ще. Доброго вечора, слухаємо. Доброго вечора вам. Прошу, будь ласка. Я дзвоню вам по Туполєва 15Б. 97 років жінці. Нема ні тепла, ні води гарячої. Захворіла. Вже в неї і кашель, і натрій, ми її і обкутуємо, все, що можливо, робимо для обігріва. От. Але дзвонили, я дзвонила в «Київенерго», дзвонила я і 1551, кажуть, що там ніяких проривів нема, напроти будинок підключений, тепло є, вода є, в нашому будинку нічого нема. Угу. Ні тепла. Ні води гарячої. А хто обслуговує будинок? Коли це, які зміни будуть? А скажіть, будь ласка, хто обслуговує будинок? Чи знаєте ви? Ми отримуємо ці платіжки із «Київенерго». Ну це за тепло, да? Так, за тепло, так. Ну тоді мені складно, дійсно складно відповісти те, що про що я казала, що я розумію, я собі записала адреси, але зараз відповісти, в мене ні інформації станом на зараз кол-центру немає, ні інформації «Київенерго» немає, тому складно сказати, чому така ситуація виникає, коли будинки поруч під'єднані, а цей будинок ні. Якщо зараз прямі договори, то мабуть, що боргів немає, хоча можна подивитися на сайті КМДА, можливо, там попередньої компанії залишились борги. Тобто я не можу сказати на слух, сказали, нам надає платіжки «Київенерго». Може, воно насправді не так. Тому з'ясувати можу, але тільки в понеділок, що там може бути. Можна ще раджу зателефонувати 1557, тому що 1557 – це кол-центр саме по житлово-комунальному господарству, тому, може, там є оперативна інформація станом на зараз. Пане Валентинове, завдяки вам піднімаємо ми цю проблему і на загальнодержавний рівень. Скажіть, будь ласка, ось, якщо надалі буде така ситуація, так довго ж не може продовжуватися, що рано чи пізно системи дійсно зносяться і, ну, даруйте, можуть просто розсипатися, це постійно. Окрім просто латання дірок і оновлення, потрібно масштабні зміни, але про них, ну, передчасно зараз говорити.
Нет, об этом говорят, и постоянно поднимается вопрос, то есть вопрос изменения вообще принципа тарифообразования, да, то есть существующие на сегодня системы затраты плюс переход на РАП-регулирование. Вопросы либерализации рынка, так называемого. Но еще раз, смотрите, мы находимся в ситуации жесткого экономического кризиса. Ни одна страна в мире, которая в адеквате находилась, она не проводила реформы и не либерализировала свои рынки в ситуации экономического кризиса. То есть нужно хотя бы стабилизировать ситуацию в экономике, потому что если мы говорим о рынке, да, то нужно бороться за клиента. А клиент, который сидит на субсидиях, когда 50%... Більше, вже 70%. Уже больше. І субсидій не вистачає, і станом наразі вже до кінця року не вистачає близько 10 мільярдів субсидій. На октябрь 2 мільярда було дефіцит. 61 в бюджеті було предусмотрено вместе з розписью літньою, яку там перерозподіляли деньги. 63 мільярда вже протоколів, якщо мені пам'ять не зміняє. 10 мільярдів... А тільки жовтень... Це до кінця року, якщо не будуть пересмотрені тарифи на газ. А якщо будуть підняті, буде ще більше. То буде тому, ще раз, смотрите, більше того, о чому говорив господин Кличко, вопрос модернізації, він буде йти за счет государственного бюджету? За счет киевского бюджета, то есть откуда будут брать, потому что в тарифе денег нету. В тариф деньги не заложены. И очень правильное замечание по поводу капвложений. Ребята, мы находимся на пороге инфраструктурной катастрофы не с точки зрения ржавых труб, а с точки зрения рассыпающихся домов, потому что по 25 лет не проводились капремонты в самих домах. Не было отчислений. Если мы посмотрим, когда нам рассказывают про европейские тарифы, я очень люблю эти рассказы, посмотрите, сколько платят в Европе. Знаете, что занимает в структуре европейского тарифа жилищно-коммунальные услуги львиную долю? Это амортизация. Это деньги, которые платятся, и за которые впоследствии проводится амортизация жилья, то есть капитальные ремонты, замена инфраструктуры и прочих вещей. С 98 года никто ничего, а теперь ой! А у нас не работает, а у нас не идет. А лифты, а все инше, энерговытратное обладнание, все. И что касается, кстати, таких ситуаций, как, например, по Туполеву, это хрущевки, там банально могли просто воздух не спустить. Мне доводилось жить, там система так построена, что если человек, живущий на пятом этаже, воздух с системы не спустил, ни в кого не будет. Ни ЖЭК, ни сантехника, а просто человек, он должен краник открыть и воздух спустить, и тогда все заработает. А он до себя может не пускать. А он может никого не пустить и сказать, у меня же приватизированная квартира, То есть мы думаем о своем огороде, а то, что рядом буквально на метр от нашей квартиры, никто не задумывался. А ведь дом-то, по сути дела, абсолютно верно, он принадлежит всем жильцам, которые приватизировали там квартиру. Залишається у нас буквально 2 хвилинки до закінчення, щоб підбити підсумок нашої розмови. Так, складно, утім, з які ситуації можуть виникнути вже безпосередньо під час сезону, тому що так, зараз хоча б не так холодно, але ж попереду все-таки зима. Наскільки готовність міста, якщо ми говоримо про ЖЕДи, зреагувати і виправити? Прошу, будь ласка. Весь час оперативно вирішуються всі проблемні питання. Єдине, що дійсно з ціною на газ поки що питання не вирішено. Водночас хочу сказати, всіх заспокоїти, що всі будинки підключать, навіть там, де є борги, ми зробимо все можливе для того, щоб врегулювати це питання і щоб до кінця наступного тижня всі 100%, навіть ті, що з боргами, були підключені. Що ж, я дякую вам за участь у програмі, дякую, що знайшли час. Глядачам нагадаю, що гостями студії були Віра Радченко, начальник управління розвитку житлово-комунального господарства Департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА, а також Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. За лічені хвилини будемо говорити ось про що. Візит Курта Волкера в Україну. Про що говорили з президентом і чи відстоюватиме українські інтереси американський яструб? Теракт на вулиці Адама Міцкевича. Які основні версії слідства і чи вдасться знайти виконавців та замовників? Справа Коханівського. Як далі будуть розгортатися події довкола командира добровольчого батальйону ОУН? Про це вже за лічені хвилини. Будемо підбивати інформаційний підсумок тижня. Залишайтеся з нами. Скоро зустрінемось.